Ну що ж, друзі, у мене знову Volvo. Я не власник цього автомобіля. Це автомобіль моїх друзів. Але певний період часу він буде в мене. Це вже рестайлінг, 2011 рік. D2 двигун. На досить непоганій комплектації. Опа, опа. Навігація, шкіра. До речі, це Volvo продається. Якщо цікаво, пишіть в директ.